Є знижки представляють! Незламні знижки на псилобальзам-гель. 15% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на Орасепт спрей. 15% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Письменник, фронтмен гурту «Жадан і собаки» Сергій Жадан вступив до лав Національної гвардії. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Опублікував своє фото у військовій формі і уточнив, що вступив до 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Наразі він проходить військову підготовку. До слова, інформація про те, що український письменник мобілізується до Національної гвардії, з'явилася ще наприкінці березня 2024 року. Однак сам шоумен офіційно її довгий час не підтверджував. Тим часом про свою мобілізацію повідомив ще один учасник гурту «Жадан та собаки» Євген Турчинов. Він буде служити в одному підрозділі з Сергієм. Він перший український режисер, який привіз спортивну Емі до України. Це Володимир Мула, режисер документальної стрічки, який разом із британським режисером та продюсером Алексом Гейлом зняли чотирисерійну сагу «Football Must Go On». Стрічка розповідає про життя футбольного клубу «Шахтар» у сезоні Ліги чемпіонів УЄФА 2022-2023 крізь призму війни в Україні. Саме ця робота одержала перемогу у номінації «Документальний серіал» премію Sports Emmy Awards. Володимир досі під враженням і не вірить, що тримає в руках одну з найвищих світових нагород. Мені здається, що я сам ще до кінця не зрозумів для себе, наскільки круто це є. Вона всього-навсього 2,5 кілограми, тобто доволі така притомна вага. Зізнається, ще не придумав, де зберігатиме нагороду. Потримати її вдалося і нашій команді. А ще дізнатися чимало ексклюзивних подробиць. Церемонія нагородження відбулась 21 травня в Нью-Йорку. На відміну від американських колег, які прибували на лімузинах, розповідає, на подію добирався своїм ходом. Їхати на церемонію автобусом, ну там одягнутися красиво, піджак, все як треба, так? Тому що на таксі було доволі дорого. Ну я як працюю в режимі заощадження, увесь час думаю, ну поїду автобусом. Каже, йшов подивитись на подію, як раптом його з колегами викликали на сцену. Нам потрібно було виходити на сцену, ми це спершу не повірили, тому що таке трапляється раз на 100 років, так? От, і я пригадую навіть миттєвість, коли ведучий хотів передати нам статуетку, і він такий, ну хто буде забирати? І ми такі троє стоїмо, і такий, а що вже, типу, треба брати її, так, в руки. Окрім премії, він привіз пам'ятну медаль від генерал-майора Бориса Кременецького, яка красномовно сповіщає, що F-16 вже скоро буде в Україні. У мене вийшла така поїздка кінематографічно-волонтерська, тому що я з одної сторони здобув Емі, з іншої я зробив добру справу, я привіз дуже багато потрібних речей на фронті, і тому, власне, повернення було довгим, але надзвичайно корисним. Співачка Оля Полякова забирає молодшу доньку з Великої Британії до України. Через повномасштабне вторгнення дівчина 2 роки прожила у Лондоні. Утім, це нелегко далось для 12-річної Аліси. Хоч вона навчається там в прекрасній школі без тривог і бомбосховищ. Але все, повертається в свою школу у свій дім. Я втомилась кожен день вислуховувати сльози. Переїзд заплановано за 2 тижні. До слова, у травні Оля приїжджала до Аліси та її бабусі в Лондон, після чого, ймовірно, і вирішила забрати доньку додому. Полякова одразу після початку повномасштабного вторгнення відвезла старшу Машу і молодшу Алісу на навчання у Лондон. Маша потім переїхала у США, навіть вже збиралась вступати у ВИШ. Та у вересні 2023-го повернулася додому і вступила у Київську консерваторію. Акторка Катерина Тишкевич, зірка українських серіалів «Недотуркані», «Ніщо не трапляється двічі», «Жіночий лікар» у сльозах поскаржилася на здоров'я. Зірка вже близько 10 років страждає від хронічного головного болю. Акторка у сторіс розповіла, що пройшла вже 20 сеансів транскраніальної магнітної стимуляції. І немає більше надії, що це допоможе. І треба просто терпіти. До того ж, окрім головного болю, зранку повернулася тривожність. У сльозах поділилася акторка. Каже, голова не перестає боліти ні секунди.
раніше Катерина Тишкевич зізнавалась, через невиліковну хворобу зірка задумувалась навіть про самогубство. Колишня теща російського олігарха Абрамовича вийшла заміж за 93-річного американського медіамагната Руперта Мердока. Йдеться про 67-річну росіянку Олену Жукову. Шлюбна церемонія пройшла у маєтку нареченого у Каліфорнії. Олена стала п'ятою дружиною мільярдера. До виходу на пенсію вона працювала молекулярним біологом у медичному дослідницькому підрозділі Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі. А познайомились з Мердоком на вечірці його екс-дружини Вен Юденг. Справа в тому, що з нею дружила донька Олени, колишня дружина російського олігарха Романа Абрамовича. До слова, статки австралійця Мердока оцінюють у більш ніж 20 мільярдів доларів. Йому належать впливові світові медіа, зокрема «Таймс» та таблоїд «The Sun». Від колишніх шлюбів у мільярдера шестеро дітей.